Как раз я попал на перевыборы, Менялся, менялась политическая ситуация во Франции, Саркози ушел, пришел Оланд, новый президент. Ну, как следствие, потянулись замены в местной власти, как это во всем мире. И пришел новый молодой мэр. Якраз я потрапив на перевибори. Змінювалася політична ситуація у Франції. Саркозі пішов, прийшов Оланд, новий президент. Ну як наслідок потягнулися зміни у місцевій владі, як це в усьому світі. Прийшов новий молодий мер. Через місяць він говорить: приїжджайте, Є тут питання, які потрібно вирішити. Ну я взяв козацьку раду і поїхав на другу зустріч. Друга зустріч була більш невимушеною, простою. Я йому висловив свої побажання і зачитав йому лист українських козаків з проханням встановити дошку, не дивлячись на відмову попереднього мера. Так як це пряма участь українців в битві за Дюнкерк, все таки 4-5 тисяч було там військ. Почали обробляти, говорити, подумали і прийшли, значить, до такого формулювання, що не козаки звільняли Дюнкерк, хоча це було так, а брали участь у звільненні Дюнкерка. Для мене важливо було, щоб дошка була встановлена. Тому я погодився на таке формулювання, що дошка встановлена в знак звільнення та участі українських козаків у звільненні Дюнкерка. Я просив встановити десь на історичному центрі, тому що там дуже багато туристів англійців, скандинавів і так далі. Єдине залишалося з історичного центру це ворота фортеці Дюнкерка, по якій проходили козаки разом з французькими мушкетерами. Ну, справа в тому, що ворота цієї фортеці це 17 століття, і свердлити там щось, дути на неї не можна, плюнути тим більше. Довелося рік чекати дозволу, щоб встановити дошку. Головний мій козир був, що це 370 років звільнення Дюнкерка. 370 років на супермаркеті не повісиш. Друге питання: бронзова дошка з бронзи. Це не дошка блискуча з пластіглаза або ще чогось. Це бронзова дошка, як прийнято у Франції. Всі солідні історичні якісь знаки виготовлені з бронзи або з чогось кованого. Я з тієї позиції, щоб показати і французам, і туристам іноземним, і нашим, які приїжджають туди, що є зв'язок між історією України та історією Франції. І цей зв'язок дуже тісний, і треба його зберегти так, щоб на століття щоб ця дошка залишилася під захистом закону Франції. Тобто її ніхто не зніме, ніхто не пошкодить, не мають вже права. Це термін. Дошка, вона 60 сантиметрів на 60 сантиметрів, відлита з бронзи. На ній зображений Іван Сірко на оселедочниці. Так їх називали в той час довгі такі човни. Фінансування було з боку ордена Івана Сірка, фінансування було з боку реєстрового козацтва, фінансування було від спілки жінок України. Вони приїжджали, були в складі делегації. І, здається, якесь транспортне підприємство Київське взяло участь. Вони виділили автобус, частину коштів сплатили за нього, а з боку Франції оплачував я. Думаю, це дуже корисно з точки зору відродження моральності і нашої моралі, можна так це сказати. Тому що якщо забувати все, що було позаду, хто не знає історії, не має майбутнього, так говорять. Тому я вважаю, що цей проект дуже важливий для України